Бойовим медикам без медичної освіти дозволять переливати кров військовим при наданні першої допомоги. Але за умови, що вони пройдуть належну підготовку у Міністерстві охорони здоров'я. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, дискусія між Міноборони і Міністерством щодо цього точилася саме довкола підготовки. І в МОЗі наголошували, що понад 60% смертей на полі бою, яким можна було запобігти, пов'язані з крововтратою. Вчасне переливання може вирішити цю проблему, адже дозволить виграти час на доставку пораненого до найближчого шпиталю. Маляр сподівається, що тепер в цьому питанні поставлено крапку. Власне, медичні сили Міноборони і МОЗ знайшли компроміс. І люди, які зможуть переливати кров, але не мають медичної освіти, просто будуть проходити підготовку в Міністерстві охорони здоров'я. Далі до нашого ефіру долучається Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я. Вітаємо вас, пане Василю. Вітаю. Отже, уряд спростив механізм постачання донорської крові на фронт. Тепер в кожному підрозділі буде окрема особа, яка відповідатиме за це. Чим конкретно займатимуться ці люди? Нещодавно прийнята ця постанова Кабінету міністрів, яка узагальнює наш досвід, який ми отримали протягом останнього року. Рік назад, в липні місяці, Міністерство охорони здоров'я затвердило наказ, який дозволив використовувати кров на догоспітальному етапі. Тому що до прийняття цього наказу кров можна було переливати виключно або в госпіталі, або в лікарні. І те, що ми бачимо протягом цього року, певна кількість бригад, бойових бригад, їхні медичні підрозділи включилися в цей процес, почали замовляти кров і використовувати її для порятунку поранених. І це порятунок поранених робили як люди з медичною освітою, так в окремих випадках і бойові медики, тобто особи, які за своєю посадою зобов'язані рятувати життя, але які не мають специфічної медичної освіти, пройшли спеціальну підготовку порятунку життя. І вони теж використовували протягом цього року цільну кров, першу групу мінус, яка є універсальною для порятунку життя. І ось ця постанова, яка прийнята, вона узагальнює цей досвід і дає можливість військовим бойовим підрозділам, які мають медичні свої підрозділи, замовляти кров для того, щоб ми, як цивільна система охорони здоров'я, могли планувати потреби і давати відповідні розпорядження для тих чи інших центрів крові, для того, щоб заготовити достатню кількість і поставити їх на передову. Тобто це нам дає можливість планування і вчасного забезпечення тих, хто потребує крові. Пане Василю, а чи допоможе ця постанова МОЗ уникнути бюрократії при передачі крові військовим медикам? Власне, прийняття цієї постанови, ініціація була одна з причин і бажань, чому ми її як Міністерство охорони здоров'я ініціювали, для того, щоб дуже чітко прописати механізм того, що робить, для того, щоб кров опинилася у бойовому підрозділі, медичному підрозділі, бойового підрозділу. І, власне, там є і захист від бюрократії, що якщо якийсь один механізм з якихось причин чи людського фактору не дає збій, то є запасні механізми забезпечення для того, щоб завжди у того, хто потребує, була можливість отримати кров. А тобто, ми правильно розуміємо, бойові медики зможуть здійснювати догоспітальне переливання, коли потрібно оперативно рятувати життя? Так, мова йде про використання першої групи крові резус-негативної, цільної крові, при транспортуванні пораненого з поля бою до стабілізаційного пункту або до госпіталю. І вже у цей час в машині медиків повинен бути холодильник, в якому зберігається певна кількість доз крові і обігрівач крові. І коли є масивна кровотеча, яка загрожує життю, і є спеціальні покази для застосування крові в цих умовах, то людина, яка прийшла спеціально підготовку в центрах крові, це програми, які визначаються у Українському центрі трансплант-координації, вона може і повинна застосовувати кров у цих умовах. Тобто для того, щоб, коли ми кажемо про бойового медика, то зараз Міністерством охорони здоров'я підготовлений проєкт постанови Кабінету міністрів, який вносить зміни. Цю постанову, яка була нещодавно прийнята, і на цьому тижні він виходить на погодження і скоро буде прийнятий, сподіваємося. І вже тоді він повністю узаконить використання крові бойовими медиками. А чи зможуть бойові медики замовляти кров наперед?
Власне, це одна із причин, чому ми ініціювали і чому була прийнята ця постанова. Для того, що медичні підрозділи, яких є як бойові медики, які займаються евакуацією, вони планують свої потреби і могли замовити кров наперед. І для розуміння, як відбувається саме переливання, коли ми кажемо про першу міну зразу з негативною, вона є універсальною. І на догоспітальному етапі її можна лити будь-кому, хто потребує, без проведення якихось додаткових співставлень. І це спрощує повністю механізм її використання. Якщо вона є, то її можна дуже просто використовувати. І не потрібно їх суперспецифічних додаткових знань для того, щоб її використовувати. А якщо говорити про запаси донорської крові, наскільки зараз та кількість донорів, яка є, покриває ті потреби, які виникають в зв'язку з активними бойовими діями? Чи охочі українці стають донорами крові? Потреби у нас є завжди. І після повномасштабного вторгнення потреба різко виросла, але також і мобілізувалися люди, українці пішли в центр крові і почали здавати кров. Але, наприклад, зараз серпень місяць, і в серпні зазвичай, коли люди їдуть у відпустки, то кількість донацій зменшується. Якщо нас зараз хтось дивиться і ви ще не стали донором, станьте, будь ласка, донором, тому що ваша кров може воювати і буде воювати і врятує комусь життя. Тому що незалежно, де ви зараз живете, в якій точці України, за декілька днів буквально після донації ваша кров буде транспортована на передову і там буде рятувати наших захисників, які потім вернуться на поле бою і продовжать нас захищати. Тому ми, як Міністерство охорони здоров'я, щиро і закликаємо всіх ставати донорами крові, особливо у цей час, в час війни. Тому що це реально рятує життя. Пане Василю, а яких груп зараз найбільше бракує? Нам потрібні всі групи, тому що і як популяції рівномірний розподіл груп, так само і серед захисників такий самий рівномірний розподіл груп, тому що це наші з вами сусіди, друзі, колеги зараз нас захищають. Але якщо ми кажемо, наприклад, про переливання крові на догоспітальному етапі під час евакуації, то це мова йде про першу групу резус негативну. І ми критично закликаємо всіх, хто має першу резус негативну, стати донорами. Це дуже просто. Зайти на сайт donor.ua або зателефонувати в найближчий центр крові і домовитися і визначити час, на який вам буде зручно прийти і здати кров. Дуже дякуємо вам за цю інформацію. Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України, був з нами на зв'язку.